Дівчатка, сьогодні хочу вас познайомити ось з таким комплексом для обличчя для моментального ліфтинг-ефекту. Карбоксотерапія в домашніх умовах або салон красоти та додому без ін'єкцій. Що до нього входить? Перше – це маска-праймер дотик 1. Друге – це активатор та сиворотка до них. Першим етапом є нанесення маски-праймера. Ви це наносите на шкіру обличчя. Я ж буду це експериментувати на руці. Наносите на очищену шкіру обличчя на 3-5 хвилин. Так. Потім другим етапом є нанесення активатора, який при взаємодії з маскою запускає процес вироблення вуглекислого газу. Так, ваша шкіра буде насичуватися кислородом. Все це змішуєте, ці компоненти між собою. Бачите, буквально через декілька секунд ви на поверхні побачите бульбашки такі. Це пішов процес вироблення вуглекислого газу. І ваша шкіра насичується киснем, і це